Добрий день. На наш Фейсбук прийшло дуже багато запитів про те, яким має бути наше перше побачення. І сьогодні ми розкриємо тему, що подарувати на перше побачення. Добрий день, як вас звати? Добрий день, мене звати Дар'я. Мене звати Микола, це Марія, дуже приємно. Ми журналісти 33-го кандидатури консультант. Які квіти підійдуть для першого побачення? Ви знаєте, насправді підійдуть всі квіти. Тут вже все залежить від уподобань дівчини. Якщо на першому побаченні хлопець не знає, які більше квіти дівчина полюбляє, то тоді завжди підійдуть рози, троянди. Окрім троянд, що ви ще порадите? Окрім троянд, завжди ще подобаються нашим клієнтам хризантеми, гвоздики, салітаги дуже полюбляють додати в троянди, еустоми, такі біленькі, це взагалі хіт продаж. Дуже полюбляють фрезії, вони дуже-дуже ароматні. Чи доречно класти листівки на перше побачення? Так, звичайно, можна туди написати якогось дуже романтичного віршика. Дівчата таки люблять. Вау, листівка – це чудово. А як щодо м'яких іграшок та прикрас? О, так, звичайно, м'які іграшки, ці зайчики, та медведики, ведмедики, вибачте. Тобто букет, іграшка та листівка. Так, це такий набір на перше побачення, саме те, що треба. Скільки буде коштувати гарний бюджетний букет? О, це залежить тільки від вашої фантазії, бо зараз літо, квіти, дівчата дуже люблять польові квіти, тому можна поїхати кудись за місто і нарвати дуже-дуже великий і гарний букет, який підкорить вашу дівчину на першому побаченні. Це точно. Також можна листівку намалювати самому. От, наприклад, у нас листівки є, це акварелью намальовано, хендмейд. Тобто, якщо у вас є такі задатки, то можете це зробити самі і не витрачати на це кошти. По-перше, не бійтеся ходити на побачення. По-друге, даруйте квіти. І по-третє, всіх гарного дня і чекаю до себе за подарунками. Отже, запорука гарного побачення – це квіти, листівочка і гарний настрій. Дякую.